Я там сюда хожу бежить. Тогда я там бываю, ну скольки? Раз в 2 тижні, раз в тиждень. Костка. Ні, поблизу немає. So beautiful. Thank you. Where you from? I'm from in Ukraine, but I live in Canada. Hello. Але якщо так десь бачите до мене, то підходьте. Поспілкуємось. В якому районі живу? Живеш? Живу. Ой. То бачиш, що тут багато є людей, які в Канаді, не хочу говорити. Нехай буде Торонто. Ну, мені є трошки їхати. 5-6-7 кілометрів від самого прям центру. Але не буду казати. Я теж можу писати гудмой. А чи ти не спиш? Я можу поняти. Але, в принципі, я колись теж не спала. Бувало таке, що думаю, а, висплю ще. Зараз при кожній можливості би спала просто. In Toronto. Привіт, привіт. Теж в Торонто. О, супер. Багато нас в Торонто. Hello. Дуже скучаю. У мене ж там всі рідні. Всі близькі, все такі рідні. За Чернівцями дуже сумую. Лондондері, Канада. Шукаю українську подругу. Ой, ні, це будете шукати на мене на трансляції, вибачте. Не міг заснути. Я з Чернівців. Серйозно? Я також. The most beautiful. Thank you. Каже, не міг заснути. Ну, то треба було б, я довше сиділа. Hello, hello. Каже, дякую. Toronto girl. Ukrainian girl. I'm from in Ukraine, but I live in Canada, in Toronto. I love. Змійте, Саша, що мене тут всі люблять. Thank you. Така красива. Дякую. Кому ти відповідаєш? До речі, хочеш, якщо ти так часто у мене на ефіри, хочеш, зроблю тебе модератором. Hello, hello. Можна? Ну, давай попробуємо. Яка тема ефіру? Просто спілкуюсь. Немає конкретної теми. Я не кладу якісь конкретні теми. Я знаю одну блогерку, яка ставить там конкретну тему. Розказую за свою вагітність. Також тут, в Канаді. Якщо цікавить конкретна тема, можу сказати, як її звати. Ну все, зробила. Ну, напиши щось. Може буде значочок. Є. Але щось не цей. Тут вверху не показує. Мало би показувати. Я просто видалила своїх двох, які в мене були. Ну,
Розбія, я не знаю, до чого. Але нехай буде. Мінус друга. Дякую. Та нема за що. Просто ти поки що найчастіше сидиш. То нехай буде. Чекай, це ж ти в снапчаті, так? Як погода у вас? Ой, холодно сьогодні, мінус 12 було. Може, аватарка якась інша. Може, просто не з тим Сашем вже спілкуюсь. Я вже запуталась. Напишу, ти чи не ти? Тобі 17,5. Аватарка якась інша. Чи не інша? Не знаю. Діма, привіт! Хіло. От, от вони на всіх, от мені не треба конкретної теми, я собі просто говорю. Не хочу я трансляцію спільну. Той сам, а, ну то все, просто ти якась аватарка, бо я не звертала уваги. Привіт, я поки що місяць тільки в Канаді була на Сінтаурі, ну таке. Це то по Торонто. Щоб прям втікав, хто так. Не особо ще. Хіло. Але так, щоб десь просто їхати, то було багато не. Ну, подлух часу, що от місяць, то подлух місяць, нормально. I live in Canada. Good. А, ви вже тут 23 роки? Ого, нічого собі. А так то з Чернівців, так? Ой, хіло. Ого, багато. А я тільки місяць. А скільки вам років? Якщо не секрет. Hello. А, то ви просто звідти не цей 30. Ви не пам'ятаєте свого життя. Привіт. Ну там дуже цікаво. Чернівцях у нас.